Майже рік, двічі на тиждень, вінницький мандрівник здійснює сходження на рідні гранітні скелі. Вже за місяць він разом з двома друзями планує підкорити альпійське верхогір'я Монблан. Каже, без належної фізичної підготовки робити це неможливо, а тому гартує тіло і дух. Нужно хотя бы пару зимних походов, чтобы понять, насколько тебе сложно будет в горах зимой. Аби призвичаїти себе до клімату альпійських верхівок, хлопець двічі підкорив найвищу та найнебезпечнішу частину Карпатських гір – Татри. Ми йшли, а оказалось, що 2 метри тропи просто нету. Вона обвалилась. Нужно було пройти. Ну, я не так переживав за себе, як за товариша поляка, тому що ну, він не скалолаз, тому йому немножко сложніше. Спорядження для альпінізму – задоволення не з дешевих. В першу чергу потрібне міцне, добротне та зручне взуття та одяг. Намет, спальник, спеціальна підстилка карімат та ще з десяток предметів першої необхідності. Перш ніж покорити найвищу точку Альпів, слід довго та ретельно готуватись не на таких високих, як Монблан, зате рідних староміських скелях. На скелях Динамо, а саме так називаються місце вінницькі верхолази, все пристосовано для тренувань. Тут є спеціальні розмітки та шлямбури для гачків. Вот это самострах, который человек выполняет, когда залезает на самый верх. Нужно полностью обнять скалу, насколько это возможно. Ну там уже дальше техника. За тим, як вправляється Сергій, спостерігають відпочивальники. Припускають, справа нелегка, але точно захоплююча. Було цікаво, коли він піднімався, і мені аж самому захотілося спробувати це. Вершина, яку незабаром підкорюватиме Сергій з друзями, завишки майже 5 тисяч метрів. На 2-кілометровій висоті Монблан вкритий снігом та льодовиками. Якщо погода сприятиме, здійснити сходження планують за 5 днів. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».